15 вересня святого мученика Мамонта. У Пафлунгонській землі жив багатий славного і дуже знатного роду християнин на ім'я Теодот. Його жінка називалася Руфин. Коли в тому краї почали переслідувати християн, то староста наказав ув'язнити Теодота і відіслав його до кесарії Каппадокійської, до правителя Фавста, а той замкнув слугу Божу у в'язниці аж до суду самого імператора. Руфина, як добра жінка, добровільно пішла за своїм чоловіком, і тут у в'язниці Бог дав їм сина, однак у день своїх уродин дитина залишилася сиротою, бо прийшла на світ через кілька годин після смерті батька, і того ж таки дня померла мати. Вони обоє, як і сповідники Христової віри, отримали вічну небесну нагороду. Знайшлася одна благочестива жінка-християнка на ім'я Амія, яка поховала тіла святих і сповідників, а дитину взяла до себе. Коли хлопчик почав говорити, то назвав свою опікунку словом «мама», тому і йому дали ім'я Мамонт. Хлопцю виповнилося 15 років, коли за імператора Авреліана знову почали жорстоко переслідувати християн, тоді навіть дітей, що ходили до школи, змушували приносити жертви божкам. Мамонт ходив до школи, і цей час, коли християн переслідували публічно, визнавали Христа Спасителя. За це правитель Кесарії Демокрит казав його ув'язнити. А що хлопець походить зі славного роду, тому вчитель не мав права сам його судити, тому відіслав його до імператора, який тоді перебув у Киликії. Лютий імператор не відав про милосердя. Він, незважаючи на молодий вік Мамонта, наказав його немилосердно бити і палити від свічками. Юнак переніс усе це радісно задля імені Ісуса Христа, а той звільнив його з рук мучителя. Мамонт знайшов собі печеру одній горі серед пустелі в Кесарії, і той посвятив себе семітському життю. Його чесноти були такі великі, що Бог дав йому незвичайну силу приручати диких звірів. А ті без страху приходили до нього, лизали йому руки, а дикі кози прибігали до його печери, що він їх подоїв. Святий юнак побудував невеличку каплицю, а слава про його святе життя привела до нього кілька людей, що за його прикладом хотіли посвятити своє життя служіння Богові. І жили вони у безнестанних молитвах та постах. Та погане донесли про них Олександрові, правителі Каппадокії, а той послав вояків, щоб схопити святого Мамонта. Вояки не знали святого, і коли побачили його біля печери, то запитали, чи він не знає, де тут живе пустельник Мамонт. А святий запросив їх до печери, пригостив сиром і молоком, а потім сказав, що він є той, кого вони шукають, та пішов з ним на суд. На судилище збіглося багато поган, аби побачити того, як вони казали, чарівника, що не боїться диких звірів. Мамонт вголос прославляв Христа Спасителя і з молитви на уста пішов на нові тяжкі муки. На нього випустили голодного лева, а той, як пес, став ластитися до святого і лизати йому руки. Коли святого Мамонта вели назад на суд, то погане стали кидати в нього каміння, а один з них залізним гаком розпоров йому живіт. Умираючого християнин перенесли за місто, де в одній з печер святий мученик віддав Богу свого духа. У тій же печері вірні і поховали його. Сталося те близько 275 року. Мощі святого прославилися багатьма чудесами оздоровлень, а почитання його пам'яті почалося зразу ж після його смерти, коли Юліан Відступник не був ще явним поганином і ще не обійняв царський трон, то разом зі своїм братом Галом обидва виховувалися в Каппадокії поблизу Кесарії, вони прикрашали гроби христових мучеників, а над гробом святого Мамонта задумали звести величну церкву.
попри перепони, які чинив Юліан, що лиш про людське око вдавав із себе християнина, як розповідає про це святий Григорій Богослов. Церкву таки було побудовано. Саме в ній святий Василій виголосив проповідь на честь святого мученика Мамонта. Імператор Лев після страшної пожежі, що тривала, як кажуть, аж 6 місяців і знищив весь Царгород, звів на честь святого мученика Мамонта храм. Христова церква і сьогодні прославляє святого мученика, який за життя мав лише мішок та палицю і мешкав під голим небом. Та натомість після смерті він утішається небесною славою. У той самий день святих отця Йоанна Постника, патріарха Царгородського. Святий Йоанн народився у Царгороді, побожній ремісничій родині. Вже з молодих літ він відзначився незвичайним благочестям і милосердним до бідних. Пізніше він запізнався з одним монахом і почав жити на самоті, у таких строгих постах, що його стали називати «постник». Висвячений на священника, він цілковито посвятив себе служінню хворим і бідним. Навіть коли за волею народу він став патріархом Царгорода, то жодним чином не змінив свого життя. Цілими днями святий Йоанн перебував на молитві, спав дуже коротко і то сидячи, Бог наділив його дарами творити чуда і провіщати майбутнє. Та, згідно з переказом, Господь лише завдяки його молитвами зупинив пошесть, що костило кожного 10-го мешканця Царгорода. Одному сліпому святий Йоанн іменем Ісуса Христа повернув зір, а своїми молитвами прогнав з нього диявола. Помер святий близько 595 році. Жив він у такій богості, що коли після його смерти імператор прийняв поклонитися його мощам, то побачив, що весь його маєток складався з простого ліжка, полотняної сорочки і верхньої ряси. Отче священоначальники Йоанне, моли Христа Бога спастися душам нашим.